Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. І сьогодні наша програма буде присвячена миколаївським маршруткам. Коли і наскільки саме підвищаться тарифи на проїзд у миколаївських маршрутках? Також, чи покращиться якість перевезення, чи збільшиться кількість машин на маршрутах із підвищенням тарифу? Та коли у Миколаєві з'явиться власний комунальний автобусний парк? Про це сьогодні поговоримо з нашими гостями. Олегом Манушевичем, начальником управління транспортного комплексу зв'язку та комунікації Миколаївської міської ради, та Едуардом Волошиновичем, головою громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». А я нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 47-7472. Вітаю вас у нашій студії. І пропоную розпочати із сюжету наших колег-новинарів Олександра Гордієнка та Олександра Пана. Прошу. Перед прийняттям порядку денного чергової 39-ї земельної сесії міськради слово надали перевізникам. Ми розуміємо, що будь-яке підвищення витрат перевізника без зміни тарифу, на жаль, неминуче, позначається на якості перевезень. За останні півтора роки кількість рухомого складу в місті Миколаєві зменшилась майже вдвічі. Тобто інтервал руху збільшився в два рази, кількість людей в кожному автобусі також збільшилась вдвічі. А з 8 червня, коли виконком розглядав питання підвищення тарифів, кількість транспорту в Миколаєві зменшилась на чверть. Коли ви забезпечите кількість рухомого складу, заявлене у ваших договорах? Не я підписувала договори. Ви казали, буде така кількість машин на маршруті. От скажіть, що буде і кому буде по відношенню з підняття 1 гривні? Сьогодні нагальне тільки одне питання, з яким ми прийшли – вплинути на виконком міської ради, який повинен прийняти рішення. Для того, щоб хоч якось зберегти те, що може рухатись, те, що ще може рухатись. За попередніми підрахунками міського управління транспорту та самих перевізників, собівартість проїзду в залежності від довжини маршруту має становити від 6 до 9 гривень. На останньому засіданні виконкому його члени не проголосували за підняття вартості проїзду і до 5 гривень. Не треба думати, що це сесія міського совету. Не треба вважати, що сесія міської ради, як ми вважаємо, і не ця сесія розглядає це питання. Ми мусимо війти в це питання. І те, що говорить сьогодні мер міста по відношенню ЄБРР, кредиту, там також буде питання тарифу. І ми маємо це розуміти. Якщо ми зараз не візьмемо цього до уваги, то ми будемо з бюджету ці гроші платити. А той бюджет, ви самі розумієте, на дахи не вистачає. Після майже 2 годин обговорень міський голова Олександр Сінкевич дав протокольне доручення 15 червня скликати позачергове засідання виконкому. Також я запрошую культурну частину громадськості для обговорення цього питання, представників перевізників також я запрошую для доповіді на цей виконком. І це питання повинно бути вирішено. Отже, сьогодні планувалося засідання міськвиконкому, але воно перенесене на 22 червня. Чому так? Добрий вечір. Хочу сообщить сразу первое. Перенесся, потому что члены исполкома, ну, скажем так, не проявили интерес на сегодняшнее заседание. По предварительной договоренности они сказали, что они будут на очередном, это на 22-е. Хочу сразу объяснить первое. Мы не повышаем тариф, не понижаем. Мы его просто посчитали. Согласно методике, которую нам выдает Министерство инфраструктуры, мы туда все взяли данные, которые необходимы для этого, посчитали. Туда включены все необходимые данные. И те же, про которые говорят себестоимость, подсчет пассажиропотока, количество маршрутных такси. Все это есть. Мы не повышаем. Мы приводим к нормам, которые не делались на протяжении с 2015 года. Я зрозуміла. Пане Едуарде, таке запитання. Вже півтора роки перевізники хочуть підняти тариф, звертаються у міськвиконком, але поки що безрезультатно. Які основні тези ви вкладали? Бо, наскільки мені відомо, ви документацію складали, перерахунок робили. Які основні тези там? Добрий вечір. Ну, по-перше, півтора роки – це останній раз перевізники звертаються. Я хочу зауважити, що
протягом, ну, напевно, десятиліть в місті Миколаєві тариф жодного разу на громадські перевезення в місті не був прийнятий на рівні собівартості. Він завжди, це питання було заполітизоване, і він, цей тариф, завжди був нижчим, ніж економічно обґрунтованим. Що стосується останнього, ну, останніх наших сповірянь у виконкомі, то останній тариф, який був розрахований тоді, і тоді проходив аудит в незалежних службах, в тому числі в київських, і на той момент собівартість проїзду складала 4 гривні, там 15 або 17 копійок, і був затверджений тариф на рівні 4 гривні. З того часу пройшли певні зміни, в тому числі подорожчало все, починаючи з пального, яке в структурі тарифу складає 40-45%, заробітна плата, мастильні матеріали, інші складові і так далі. Тобто гостро постало питання, що перевізники не в змозі виконувати навіть ті договірні зобов'язання, які у них були з замовником, тобто з міськвиконкомом. Разом з тим хочу зауважити, що з іншого боку також є обов'язки з іншої сторони, тобто з виконкому. Да, з боку, ну, з одного боку перевізники мають виконувати якісь обов'язки, з іншого боку влада як в особі замовника, який встановлює тариф. На сьогодні на міських автобусних маршрутах загального користування, які працюють в режимі маршрутного таксі, тарифи встановлює виконком. Більш ніхто. Це його право і це його обов'язок. Тобто, більш крім виконкому, ніхто не може регулювати ці тарифи. Коли стало, ну, вже зрозуміло, що існуючих тарифів недостатньо для того, щоб забезпечувати той, принаймні, рівень обслуговування пасажирів, який був в 2015 році, то вже більш ніж рік, півтора року, йдеться мова про необхідність перегляду тарифу. Підвищення, ну, перегляду, нехай так, так? От. І питання стоїть в тому, що не перевізники розраховують цей тариф, це не їх завдання. Завдання перевізників – перевозити пасажирів. Тариф встановлює виконком, йому пропонує структурні підрозділи міськвиконкому. Так от, на сьогодні всі необхідні дані, які мали бути передані перевізниками, це підтверджуючі документи, чеки там і так далі, вартості, на основі яких розраховується тариф. Я перепрошую, до цього питання повернемося. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий день. Вітаємо. У мене вопрос такий. На Мива, в широкую балку, нужно ехать с пересадкой. Если будет повышен тариф, вы представляете, пенсионер, у которого 1500 пенсии, каким образом мы будем добираться? И второй вопрос. 83-й маршрут, это очень удобный маршрут. И с коляской ребенка, и даже инвалид можно проехать. Но он нигде не указан. Время, ну, Роскотруху. Как же оно называется? Интервал движения. Что роскотруху? Ну, сколько времени между маршрутами? Интервал движения. Он вообще не ходит, в принципе. Люди выходят на этот маршрут, можно целый день простоять и никуда не уехать. Вот объясните, как будет этот маршрут ходить и что делать? 87-й очень плохо ходит тоже. Вот добраться, это 2 часа надо добираться до широкой балки. Спасибо. Дякую. Если можно, я отвечу. Так, пожалуйста. Да, есть проблема. Она опять берет свои истоки от того тарифа, который у нас на сегодняшний день, от того количества подвижного состава, который мы понимаем, что его не хватает. По 83-му есть расклад круга, имеется в виду, что он движется час 40, у него запас между рейсами. Поэтому график есть, ритм движения есть, его просто, ну, не хватает количества транспортных средств. Это первое. По второму, который вы говорите, по широкой балке и по движению там, где необходимо, не только у вас такая проблема, пересадки, которые необходимо делать людям. Сейчас вы, наверное, знаете, у нас идет проект сталой миской мобильности. Мы посмотрим так, где можно сделать такой график движения, где не надо будет пересаживаться. Мы все это учтем. Это все будет сделано в пределах до 1 сентября.
Я доповню колегу Олега, там ще було питання про вартість і як пенсіонеру. То на сьогодні, як відомо, урядом прийнято, ну, на сьогодні прийняте рішення відповідні щодо монетизації пільг. І тому, якщо в найближчий час це питання було вирішено, то якщо шляхом монетизації, то кошти будуть надаватися кожній особі, яка, ну, має право на отримання пільг. Так. Або, ну, якщо іншим шляхом, то іншим. Тобто в даній ситуації пільгова категорія громадян, ну, не має відчути на собі, ну, здорожчання вартості проїзду. От. А що стосується безпосередньо погіршення умов, то дійсно так. Розумієте, ми зараз всі, і перевізники, і влада, і населення, громада, яка користується, а майже, ну, всі користуються громадським транспортом, знаходимося в одній, ну, ситуації. І ситуація дуже погана з міським транспортом. Вона не влаштовує нікого. Вона і перевізників не влаштовує. Невже ви вважаєте, що перевізники, ну, не хочуть надавати якісь послуги? Здебільшого вони не можуть це робити. І на сьогодні те, що навіть слухачі ставлять слушні питання про проблеми з транспортом, то це тому є об'єктивна сторона, об'єктивні причини. Тому що 2 роки тому кількість рухомого складу на вулицях міста Миколаєва була в 2 рази більше, ніж зараз. Якщо в 2 рази менше зменшилась кількість складу, то інтервал руху відповідно став в 2 рази менше. Кожного місяця з маршрутів міста Миколаєва уходить 10-15 автобусів. Кожного місяця закривається фактично один маршрут. У нас було там 85 маршрутів, зараз їх там порядка 47 там, до 50. Тобто, от така ситуація. І те, що сьогодні наразі чи на часі ставиться питання про дещо впорядкування цього тарифу, то це є саме вимога часу, щоб не допустити погіршення ситуації. І, ну, ми, щоб може, не, можливо, не було, да, чергових страйків? Ні, щоб не було погіршення, щоб не інтервал руху ще більше не зріс. Тому що на сьогодні, ну, ринок тут диктує свої умови. І якщо, ну, люди не можуть працювати відповідно та заробляти, отримувати заробітну плату, вони кидають цей бізнес і уходять. Ну, ніхто не стримує і ніхто не забороняє сьогодні займатися цим бізнесом. Але ви бачите, що які умови сьогодні і яка ситуація з громадським транспортом в місті Миколаєві. Я хотів ще одне зауважити. Ну, давайте. Ну, трошки зауважити. Так, на сьогодні от ми всі звикли у всіх бідах звинувачувати, ну, владу, це зрозуміло, ну, тому що вона відповідає за це все. Є управління транспорту, є міський голова. Але я хочу, ну, щоб ми також зрозуміли, що хто встановлює тариф. І 2 роки сьогодні не встановлювався тариф не міським головою, не управлінням транспорту, а саме виконкомом. Тими людьми, які зобов'язані і крім яких ніхто не може це зробити. Я перепрошую. Прошу, в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Здравствуйте. Вітаємо. Я хочу задати вопрос представителю горосполкома. Будь ласка. Я живу в Лисках. Скажите, пожалуйста, почему більше года нет маршрутки на кладбище к воинской части? Это раз. Если даже какая-то ситуация сложилась так, что с Лисков ничем нельзя добраться, ну, буквально на кладбище ничем. Может быть, можно 45-й маршрут, который ходит с Лисков, сделать, чтобы он проезжал до воинской части? Там отличная, хорошая дорога. Спасибо. Готов ответить. Да, действительно, на поминальные дни у нас были организованы все те перевозки, которые мы совершали. Вы знаете, мы выполнили 100% перевоз населения, которые на кладбище добирались. По воинской части осталось у нас плачевное состояние, осталась одна маршрутка. Она утром и вечером всего делает 2 рейса. Продлить 45-й это невозможно. Мы разрабатываем сейчас программу, посмотрим, как нам выполнить этот, решить этот вопрос. Ну, в дальнейшем будем стараться, если что-то изменится, будем менять, мы эту проблему знаем. Спасибо.
Пане Едуарде, таке запитання. На чому базувалися ваші розрахунки? Адже нам невідомо, скільки грошей обертається у цій сфері і скільки пасажирів перевозиться. Водії не видають квитки і виходить так, що ми змушені вірити вам на слово. Дивіться, я зараз є головою громадської спілки, тому жодних розрахунків я не проводжу. І також і перевізники, це не є їх функцією. На сьогодні останні, як сказав, що надавали підтверджуючі документи про свої витрати, які вони здійснювали в ході своєї діяльності. Питання постало не тому, що хтось захотів, а тому, що перевізники розуміють і відчувають, що в них не вистачає можливості утримувати свій транспорт і надавати більш-менш якісні послуги. І коли вже якість доходить до критичного рівня, тоді постало таке питання. Що стосується розрахунків, то спеціалісти, ті, хто має згідно з законодавством проводити ці розрахунки, це департамент економіки, відділ СІН міськвиконкому, вони провели ці розрахунки, в тому числі із залученням активістів, в тому числі виходячи на лінії і здійснюючи обстеження пасажиропотоку. Коли почали входити в структуру цих тарифів, то за побажаннями цих активістів були вилучені багато складових, дещо з адміністративних витрат і так далі, ті, які мають бути. Крім того, в розрахунках враховано, що весь транспорт пересувається не на бензині і дизельному паливі, а на більш дешевому метані. І при цьому розрахунок здійснений міськвиконкомом, спеціалістами, фахівцями, економістами під наглядом в тому числі активістів, сказав про те, що тариф на сьогодні обґрунтований при наявності наявного транспорту. Тут мова не йде про придбання більш комфортного транспорту, про виплату амортизації, ті, які сьогодні мають, для забезпечення їх роботи згідно з договорами, тариф має бути 6 гривень 37 копійок. При цьому тут же виноситься питання на виконком, розуміючи, що, розуміючи деякі і політичні мотиви, тариф в розмірі 5 гривень. Тобто ми навіть сьогодні кажемо, що не змінюючи транспорт, той, який на сьогодні є, але щоб дещо привести до вимог сьогодення, до вартості складових і до договору, який сьогодні існує між перевізниками і владою, то тариф має бути 6 гривень 37 копійок. При цьому пропонується виконкому встановити його на рівні 5 гривень. Я зрозуміла. В нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Вітаємо. У мене вопрос к обоим гостям вашої студії. Скажіть, пожалуйста, коли ви последний раз їздили в маршрутках наших городських? Явно, що ви не відповідаєте на цей вопрос, тому що ви на них давно вже не їздили. Я би посоветувала вам поїхати на маршрут номер 32, который очень редко ходит, не соблюдается график движения. И в каком состоянии эти маршрутки? Я всегда, когда выхожу на остановке «Космос», я благодарю водителя, спасибо, что довезли, потому что эти щели в полу, это в таком расхлябанном состоянии эти маршрутки, вообще проверяются маршрутки и их техническое состояние, потому что это ужасно. Вы ждете трагедии, чтобы они развалились на ходу. Разве так можно? А уходят у вас водители. Ну пусть и уходят. Пусть остаются хорошие маршрутки и хорошие водители. И ничего страшного, график все равно не соблюдается. И маршрутки ездят очень редко. Из Зубков в Корабельный район после 6 вообще невозможно доехать. Как это так? Вообще их контролирует кто-то? Или кто, что хочу, то и делаю. Спасибо за вопрос. Ну, тут я вас разочарую. Я езжу на наших маршрутных транспортах, у меня нет автомобиля, есть служебный, который мы делим на 3 департамента, поэтому мы их контролируем. Вот все вопросы вы говорите не контролируем, мы их контролируем. Управление инфраструктуры. Мы составляем акты. На сегодняшний день составлено больше 37 актов порушений. Они все направлены перевозчикам, и мы за это их наказываем. Мало того, что те маршрутные такси и те перевозчики, которые не будут выполнять наши требования по договору, будут разорваны и объявлен новый конкурс на проведение данного маршрута. Но это опять, на каждом исполкоме я хочу вам сообщить, что мы выносим, у нас члены исполкома спрашивают у меня лично, ну что же изменится за эту одну гривну? Я
Честно вам говорю, как и езжу, пробую на маршрутке, и испытываю их, и проверяю, и контролирую. И говорю членам исполкома, ну не изменится ничего за эту одну гривну. Поверьте, никак мы ее не изменим. Это другая, скажем так, тот проект, который Александр Федорович нас сегодня призывает. И мы с ним вместе боремся тоже за кредиты ЕБРР, за приобретение нашего транспорта, коммунальный транспорт. Вот это нас спасет. Спасибо. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Вітаємо. Да, мене звати Віталій Іванович. Вітаємо, Віталію Івановичу. Да, хочу задати один вопрос. Смотрите, я живу в Корабельному районі, ну, Октябрьск, города Николаево. И я езжу в командировки, и мои сотрудники работают в центре города. И после 22 часов невозможно добраться. С чем это как бы это связано? Какие-то проблемы? Или как-то, как-то это можно систематизировать, либо что-то сделать? Пожалуйста, повлияйте на это, потому что невозможно. Я вот буквально вчера приехал в 11 часов вечера с Киева. Я еле-еле залез в маршрутку. Дякуємо, пане Едуарде. Ну, на жаль, сьогодні, як я вже казав, і тут ну, ми нікого, ніхто, жоден, кожного не буде обманувати. На сьогодні дійсно дуже критичний стан із громадським транспортом в місті Миколаєві. Як я казав вище, це ну, не сьогодні трапилося. За останні два роки кількість транспортних транспорту в місті Миколаєві зменшилась вдвічі. Зменшилось двічі. Оце є наслідком, чи це є причиною усіх тих негараздів, які і підстав, згідно з якими всі шановні телеглядачі сьогодні звертались до нас у студію. Який шлях вирішення? Ну, принаймні, ситуація на сьогодні щоденно, і вчора, і позавчора, і тиждень тому продовжує погіршуватися. Перше, як я бачу, треба зупинити погіршення, а потім вже намагатися якось ну, покращити ситуацію. І доводити ситуацію до, ну, в ідеалі до виконання договірних умов між перевізником та замовником. Я зрозуміла. В нас залишилося буквально одна хвилинка, тому останнє запитання. Пане Олеже, коли в Миколаєві нарешті з'явиться власний комунальний автобусний парк? Будемо старатися, перше, це до Дня міста щось приобрести, і до, скажімо так, перший квартал 19-го теж буде приобретення транспорту. Пане Едуарде, таке запитання до вас. Коли в Корабельний район в теж ну, мікрорайон Октябрське, коли нарешті буде зручніше їздити городянам? Це питання до активіста до громадської організації? Ні. Давайте це питання ставити замовнику, організатору перевезень. А перевізники що можуть сказати на це? Перевізники будуть виконувати свої договірні умови, коли буде виконання з іншого боку також. Все, зрозуміло. Ну що ж, дякую вам за те, що завітали до нас. Дякую. А я прощаюся з вами, шановні глядачі, вдалого вечора і вдалої дороги додому, ті, хто зараз ще в маршрутках наших миколаївських. До побачення.